Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 11 грудня. Сьогодні у випуску. Владу обласного центру не влаштовує аварійне відключення електроенергії. Загроза теракту. Із таким повідомленням сумчан евакуювали з розважального закладу Сум. Сумський педагогічний університет відзначає ювілей. За 90 років тут здобули освіту близько 70 тисяч студентів. Влада обласного центру не влаштовує аварійне відключення електроенергії. Про це заявив мер Сум Олександр Лисенко. За його словами, найближчим часом виконком направить звернення до північних енергосистем, Міністерства енергетики та обласної державної адміністрації щодо запровадження контрольованих віяльних відключень. Якщо це прохання не буде задоволене, міська влада наполягатиме на коригуванні графіку аварійних відключень. Аварійне відключення електроенергії без попереджень не влаштовує як мешканців Сум, так і владу. Тому мер міста провів термінову нараду із заступниками та членами виконкому. Прийнято рішення звернутися до народних депутатів від Сумщини щодо розгляду цього питання на засіданні уряду у Верховній Раді. Також вирішили провести позачерговий виконком, який звернеться до центральної влади та енергетиків. Ми сьогодні підготовили звернення. Можливо, буде сьогодні-завтра позачерговий виконком, якщо буде звернення виконкому. Моє особисто пішло вже сьогодні на народних депутатів, буде звернення виконкому і буде прийнято рішення про звернення виконкому до північних енергосистем, до Міністерства енергетики, до обласної адміністрації щодо введення все ж таки віялових, графіку віялових відключень. Віялові відключення – це сьогодні по дві години за графіком кожної частини нашого міста. Це не буде одну частину на 6-8 годин. Якщо в цьому нам відмовляють, то також другий наш крок – це нами вже розроблен графік додаток до графіку аварійних відключень, до ГАО. Тобто нами розроблено такий графік, щоб все ж таки не відключали один мікрорайон, розробили цей графік, щоб нам можна було додатком цим до ГАО відключати 2-4 часи максимум, і також по черзі окремі будинки нашого міста. Бо у нас страждають одні і ті ж уже майже 5 днів. Нагадаємо, аварійне відключення електроенергії відбувається в Сумах вже другий тиждень. У деяких районах світло щодня відсутнє по 6-7 годин. Найбільше страждають ті сумчани, що мають автономне опалення у своїх оселях, а також мешканці багатоповерхівок, обладнаних електричними кухонними плитами. Загроза теракту. Із таким повідомленням сумчан евакуювали з розважального закладу Сум. Виявилося, що таким чином вирішив розважитися винахідник зброї на підпитку. Інцидент стався в одному з розважальних закладів Сум. Туди 33-річний сумчанин прийшов на підпитку і погрожував підірвати приміщення. На доказ кинув під ноги відпочивальникам пакунок. Відвідувачів терміново евакуювали, викликали швидку, рятувальників і піротехнічну службу. Та виявилося даремно. Циліндричним предметом, що чоловік жбурнув під стіл, був саморобний глушник. Я закону не нарушав. Так а зачем ти під стіл пакет бросав? Який пакет? Не пакет, а глушак. Я шарики просто в патроны вбивал и просто через глушак стрелял. Ну хотелось просто стрельнуть нормально через глушак. Конечно, закрыли. Всех выгнали. Ну и с собой взял. При подальшій перевірці приміщення вибухонебезпечних предметів не знайшли. Міліція, діючи професійно, грамотно, евакуювала відвідувачів закладу, вжила заходів по затриманню даного громадянина. На даний час він затриманий, проводиться кримінальне розслідування даної події. Чоловік власноручно майструє різну зброю. Затримали його з пістолетом у руках. Ще один знайшли у рюкзаку разом з інструментами та 30 набоями. Я ізобретатель. Проспект Шевченка. Просто ізобретатель. І що ти ізобретав? Вертольот. У мене оружие, саме слаб. Затриманий сумчанин раніше не судимий. Тепер може поплатитися свободою за неправдиве повідомлення про небезпеку та незаконне поводження зі зброєю. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України в Сумській області АТВ.
Макаренівська родина відзначає ювілей. Двері для майбутніх вчителів педагогічний виш вперше відчинив майже 100-річчя тому. За 90 років тут здобули освіту близько 70 тисяч студентів. Окрім педагогів, університет дав місту чимало відомих людей. Це державні діячі, науковці, почесні громадяни, митці та журналісти. З яким настроєм та планами зустріла свята кузня педагогічної еліти, дивіться у нашому наступному сюжеті. Свій 90-й день народження виш відзначає гучно з концертною програмою та численною армією гостей, серед яких і колеги по цеху. Нас багато що пов'язує. І коли створювався наш навчальний заклад ще в 48-му році, закладались перші камінці, то першими викладачами були саме викладачі педагогічного університету. І в теперішній час чимало випускників у нас плідно працюють. Тому самі найщиріші поздоровлення. Нерозривний зв'язок із рідною альма-матер відчувають також її випускники. Побажати моїм колегам-викладачам вдячних і розумних студентів. Студентам хотілося б побажати, щоб вони ніколи не забували тих, хто їх виводить в люди, хто їх виводить в майстри своєї справи. Я випускниця цього вузу і працюю вже тут 5-й рік, тому хотілося б побажати мені, своєму навчальному закладу, багато-багато ще років праці, плідної праці. За університетськими мірками, 90 для вишу – зовсім не старість, а тому є куди розвиватися і рости. Відкрити нові спеціальності плануємо, соціальну роботу відкрити, філософію плануємо відкрити. От, і зберегти університет – головний план, стратегічний. Історія закладу бере свій початок у 1924 році. Тоді були відкриті вищі педагогічні курси. На шляху довжиною 90 років – війна та безліч освітніх реформ. Єдине, що залишалось незмінним увесь цей час – прагнення сіяти вічне і добре. Ну, університету довга еліта, тому що 90 років для такого поважного навчального закладу – це дуже маленький термін. Ми дуже любимо, цінуємо його і хочемо, щоб він завжди був флагманом освіти України. На додачу до теплих слів, виш отримує нагороди від держави. Їх університету вручає столична гостя. Для Міністерства освіти і науки є дуже важливим зберегти підготовку вчителів в університетах і зберегти її в регіональних університетах в тому числі. Зміни щодо педагогічних університетів, вони будуть відбуватися, звичайно, необхідна модернізація змісту освіти і так далі, але те, що ми зацікавлені в підвищенні якості і в збереженні цих університетів, це я можу запевнити. Гості з міністерства показали виставку, що демонструє здобутки вишу. Стелажі з книгами – це науковий доробок викладачів. Картини і вишивка – так вміють творити студенти мистецького факультету. А ще безліч спортивних кубків і відзнак. Життя в вузі багатогранне і цікаве. У цьому вже встигла переконатися і студентка 3-го курсу Ірина Пащенко. Познайомилася з багатьма чудовими людьми. Я познайомилася з викладачами, які надзвичайно цікаво і доступно пояснюють предмети. І взагалі я думала над професією педагога, а тепер я впевнена, що стану саме педагогом. Ці слова, мабуть, краще визнання для вишу та його викладачів. Підтвердження того, що усі ці роки рухались у вірному напрямку, кінцева мета якого – випустити у світ не просто вчителів, а еліт України. Анна Світлична, Віталій Вірченко, АТВ. У Сумському державному педуніверситеті відбулася 7-ма традиційна акція «Разом зробимо більше». Студенти-дефектологи та їх викладачі, як завжди, присвятили її дітям з обмеженими можливостями. Але війна на сході країни внесла сюди свої корективи. Акція розпочалася благодійним ярмарком, на якому представлені роботи викладачів та учнів 9 навчальних закладів області, які опікуються дітьми з особливими потребами. Для бійців Сумського батальйону, які безпосередньо зараз знаходяться в АТО, ми з дітьми на уроках робимо ось такі ляльки-мотанки. Вони як обереги, вони повинні бути без обличчя, тобто такий хрестик і ось такі, ну як стрічки, теж дівчата мої плетуть, у яких краще це виходить. У вихованців Сумського навчально-виховного комплексу номер 34, в якому займаються діти з ДЦП та ураженнями центральної нервової системи, своя родзинка. Сьогодні ми прислали, як і завжди, свічки. Це в нас діти разом із Сергієм Васильовичем виготовлюють свічки. Також от переробки нашого художнього керівника. Дуже нас пішли і українська символіка, і от баранчики в нас пішли дуже добре. Майбутні дефектологи вже з першого курсу проходять практику в таких спеціалізованих центрах та школах.
тому одразу розуміють, з ким будуть мати справу в майбутньому. Це особливі діти, до них потрібен особливий підхід. Тому людина, яка йде на цю професію, вона має йти за бажанням, за власним, за покликанням. Ну, я вважаю, що я обрала саме ту професію. Після практики сумуємо за цими дітьми, дуже прив'язуємось до ними, вони дуже розполагають до себе, вони є надзвичайними. Дитячі поробки вражають майстерністю виконання та сонячною енергетикою, яка йде від сувенірів. А викладачі стверджують, що таких старанних учнів, як у них, годі й шукати в найвідоміших університетах. В цьому році у нас ярмарок такий і акція незвичайна, тому що в зв'язку з політичними, з політичною ситуацією в Україні прибавилась, можна сказати так, категорія ще одна людей інвалідів. Тобто це інваліди, які стали внаслідок воєнних дій. Андрій Резнік – в недалекому минулому чемпіон світу з панкратіону, випускник кафедри фізвиховання Сумського педуніверситету, офіцер СБУ. 5 травня, виконуючи бойове завдання по знешкодженню терористів, був тяжко поранений у Слов'янську. Нині у стінах альма-матері Андрія студенти збирають йому на допомогу. Одна з волонтерів – землячка героя з селища Дружба Ямпільського району Ольга Шинко. Андрій Резнік мешкає в моєму місті, але зараз знаходиться в Сумах. Дуже мужній, добра людина, захищав нашу Україну, в травні отримав поранення. І зараз ми збираємо кошти і до Дня інваліда, а також на реабілітацію Андрію. Крім того, зібрані студентами кошти підуть на новорічні подарунки знедоленим дітям, на фарби та інші матеріали для їх майбутніх робіт. Ігор Стрільцов, Сергій Метенко, АТВ. Танці на благо. 18 грудня у Сумах стартує Віденський бал. Симфонічний оркестр, традиційні конкурсні завдання та, звісно, класичні бальні танці. Втім, за розвагами благодійність. Кошти, що зберуть під час заходу, підуть на потреби українських бійців. Бальний сезон відкритий. Дамам час просувати вечірні сукні, діставати віяло, а кавалери мають привід вигуляти свій фрак та кращий метелик. Метаморфози виправдані, бо на Віденському балу дрес-код обов'язковий. Паркет – місце й для гарних манер. Існують деякі традиції і правила балу. Це, по-перше, не тільки бути присутнім на балу, але й також виконувати головні вказівки головного балетмейстера балу, тобто граціозно ходити, правила етикету також треба соблюдати і також приймати активну участь у майстер-класах, які проводяться хореографами. Здавна у балах брали участь практично усі – від аристократів до простих людей. Нинішній захід – не виняток. В шоу немає і вікових рамок, тож танцюватимуть всі. Відсутність партнера – не біда. Тут знайдуть пару кожному. Ініціатори очікують не менше 150 учасників, а поки першим учням – оцінки від хореографа. Очень интересно было, когда я уже подхожу выключать музыку, включаю музыку, не прощаюсь с ними. Нет, включи еще, давай еще будем танцевать. Это очень приятно. Я вижу, что если у них на репетициях такая отдача, значит, можно сказать, бал у нас тоже должен удастся. Віденський бал – гарна альтернатива сучасним дискотекам. На зміну тіктоніку та попінгу – полька-полонез, віденський вальс та падеграс. Шоу традиційно відкриватимуть дебютанти. Це 6 пар з найактивніших у нашому місті студентів. Організатори заходу – Управління молоді та спорту, облдержадміністрації та молодіжна громадська організація «Смайл» наприкінці вечора серед учасників оберуть короля та королеву балу. Будуть родзинки балу, але всіх секретів відкривати зараз не будемо. Приходьте, будемо разом з вами вивчати нові танки, долучатися до прекрасного. Я дуже рада, що ми відновлюємо цю традицію, і цей бал відбудеться саме у грудні 2014 року. Вже пройшло 4 роки після останнього балу, і ця традиція знову відновиться. Ренесанс Віденського балу має на меті благодійний меседж. На заході будуть встановлені скриньки, куди можна внести кошти. Зібрані гроші підуть на потреби військових в зоні АТО. До кінця цього року я планую, що ми від управління поїдемо і відвідаємо наших хлопців вже на схід України. І на ці кошти, які будуть зібрані, ми закупимо необхідне для них обладнання, можливо, їжу, можливо, речі інші. Це вже будемо вирішувати з волонтерами.
До прекрасної та корисної справи можна долучитися 18 грудня. Вхід в будинок культури «Хімік» безкоштовний за запрошеннями, які, до речі, можна отримати в обласному управлінні молоді та спорту. Ніна Полустовська, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоєн. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на АТВ.